Прокинулись від прильоту. Я спочатку не зрозумів. От у мене дівчина моя, її сестра були, ночували. І я спочатку подумав, що просто стріляють, потрібно в ванну піти, там пересидіти. По ітогу ми всі речі там поставили, всі документи, гроші, це ми стоїмо зараз тут. Це чудо, що ніхто не постраждав. Ми вибіжали, причому босіком по клубу біжали, і ніхто не порізався, і це справді чудо, можна сказати. Зрозуміло, що люди знаходяться в стресовому стані, когось біда зачепила більше, когось менше. Є різні випадки, в когось може бути істерика, плач, хтось переживає більш в легшій формі, хтось всередині ці емоції переживає. Найчастіше це, мабуть, паніка і істерика, тому що люди розгублені, вони не розуміють, що робити далі. І от хтось до мене звертається, до когось якось, вони з бровим оком бачать, що треба людині допомога, тому підходимо, пропонуємо свою допомогу. Різні випадки. Мы не допомогаем. Мы не допомогаем. Мы не допомогаем. Мы не допомогаем.